А вже весна. Ще холодно, і сніг біліє. Мороз не раз вночі скрипить. А небо вдень, як цвіт синіє, струмочок весело дзвенить. А сонце промінці розкине, то де вже в снігові влежать? Він всі горбочки враз покине, і з них струмочки побіжать. Земля парує, ніби дише, а сонце землю пригорта. Ген вітер браво пісню свище, весела пісня і проста. Весні дорогу прочищає, це ж не така легенька річ. Бурулька ввечері звисає, зима вертається на ніч. І під кущем лягаю спати, бо ж так стомилася вона. А завтра їй іти, тікати, бо вже прийшла у край весна.